Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голосу» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки з нами на зв'язку. Пан Романе, вітаю вас. Вітаю. Загалом, як вам інформація зараз безвідносно до Ахметова, що взагалі держпереворот готувався? Вона реальна для вас, чи хтось жартує з цієї інформації, що начебто це просто неможливо на серйозному рівні зараз? Сказати, що вона реальна, я не можу, тому що ми почули тільки слова президента і більше ніяких доказів ми цього не побачили. Взагалі, я вважаю, що коли голова держави, це людина, яка говорить від імені держави, заявляє такі речі, то це вони не повинні бути просто словами. Ми знаємо, що державний переворот, є така стаття в кримінальному кодексі про повалення державного ладу, і за це люди повинні притягатися до відповідальності, там від 5 до 10 років. Це дуже тяжкий злочин, якщо в кримінальному кодексі. Тому для мене ці заяви, які безпідставні, не було доказів, це намагання, мені здається, просто перефокусувати увагу на щось інше. Ми пам'ятаємо якраз і Вагнергейт, цей час у нас питання були, і змістити акценти на щось інше. Тому що якби було дійсно щось серйозне, я вважаю, що повинні працювати правоохоронні органи. На майбутнє президент повинен відповідати за свої заяви, ті, які зробив, і показати докази цього, тому що про це почули наші міжнародні партнери, і якщо робити такі заяви, це показує нас як нестабільну державу, і він, говорячи про це, повинен розуміти, що міжнародні партнери будуть це чути. І він, мабуть, останній, хто повинен був про це говорити, і якщо таке є, то повинен був це розслідувати. Дивіться, для державного перевороту справжнього насправді потрібні обов'язкові певні складові. Тут або підтримка, наприклад, військових, масова підтримка військових, керівництва військового, який буде готовий зносити президента, наприклад. Або ж підтримка народу, теж масована і реальна, коли народ бажатиме зміни влади в такий спосіб. В нас є ці складові взагалі для них передумови чи можливість, яким чином ще можна створити реальний переворот і змінити президента в насильницький спосіб? Якщо ми будемо там називати конкретно державний переворот, то я не бачу зараз конкретно якихось складових, які б там могли зробити за допомогою когось державний переворот. Питання в тому, що ті питання, які зараз піднімаються, зокрема, і ми бачимо багато неправди, яке в розслідуванні Вагнергейта відбувалось безпосередньо там, і зараз це у суспільства є дуже багато питань, зокрема, до Офісу Президента, коли ми бачимо, що зараз починають такі, чорний, не піар, а чорна така пропаганда проти розвідників, які приймали безпосередню участь, то у суспільства є багато питань. І ця конференція, яка пройшла, вона не відповіла на дуже багато питань, тому я би зараз не говорив про державний переворот, але те, що у суспільства є питання, на які потрібно надати відповіді, і, зокрема, вони сподівалися їх почути на цій прес-конференції, але так і не почули. І якщо ці питання будуть далі підніматися і кількість їх буде зростати, то питань стане більше, і я думаю, люди в різний спосіб почнуть вимагати відповіді на них, в тому числі і не державним переворотом, але більш серйозним, ніж просто розмовляти на ефірах. Дмитро Золотухін, колишній заступник міністра інформації, був і в нас в етері, і загалом він написав колонку, яка висловлює цікаву версію, принаймні хочу обговорити її з двома нашими гостями, щоб кожен з вас висловився. Коротко зазначив, в чому сутність, що начебто Росія хоче, щоб США, Сполучені Штати, перестали підтримувати Україну щодо Донбасу, здали фактично Україну і змусили її здати свої інтереси. А для цього потрібно створити Байдену картинку, що Зеленський, навіть попри свій рейтинг, він не вирішує нічого в Україні, і з ним домовлятися, на нього спиратися немає сенсу. А це якраз можна було би знизити авторитет Зеленського в очах Байдена саме якимись заворушеннями в Україні, переворотом, що його начебто намагаються знести або свої
ніж громадяни, або ну я не знаю, кого намагалися цей переворот завести. Так от, фейковим переворотом цю картинку створити можна сьогодні, і як це може бути задіяно саме для перед очима Сполучених Штатів, аби вони перестали спиратися на нас, точніше, щоб створити їм враження, що ми, от як кажуть, failed state, яка не здатна ухвалювати рішення. І треба ухвалювати рішення з Росією, не з нами. Я там? Так. Мені здається, рішення, ну, при всій повазі до українського суверенітету, рішення, які стосуються України, вже приймалися без її участі. Зокрема, якщо ми відносимо питання Північного потоку-2 до питань, які стосуються України, то відносинах Сполучених Штатів і Федеративної Республіки Німеччини влітку це питання було вирішено. Якщо ми говоримо з вами безпосередньо про створення ілюзії, про те, що Володимир Олександрович втрачає авторитет в очах Байдена, по-моєму, він цим авторитетом не особливо щоб володів. Ну, об'єктивності заради. І в питаннях, які стосуються України, в силу того, що існує пряма комунікація між Байденом і Путіним, питання України серед інших обговорюється за відсутності нашого президента. Я не чув про трьохсторонній формат зустрічі схожого характеру. Тому версія, яку ми обговорюємо, мені здається, є не те, щоб висмоктана із пальця, але багато в чому надумана для того, в тому числі, щоб авторитет Володимира Олександровича міжнародний, який постраждав в силу багатьох необдуманих його заяв, навпаки, підняти на щабель вище, ніж він є станом на сьогодні. Цікаво. Пане Романе, що ви думаєте? Ну, ми розуміємо, що дійсно Росія веде гібридну війну проти нас, і тут зараз можна багато яких доводів і багато експертів говорять різні версії. Але я тут скажу одне, що ми повинні бути пильними і розуміти, що всі заяви, які робить президент України, вони йдуть від, в першу чергу, від президента України, і на них дивиться все міжнародне суспільство. І я тут скажу, що дійсно намагання підвищити авторитет президента, ну, просто словами, його потрібно підтверджувати діями. Ми ходимо і шукаємо постійної підтримки, якось себе відсторонюючи на другий план. Захист України – це, в першу чергу, це справа самої України. Партнери повинні бути, і ми повинні не дозволяти партнерам, ну, не то, щоб не дозволяти, а приймати всі зусилля. У нас є Міністерство закордонних справ, президент, який відповідає за національну безпеку і за зовнішню політику, для того, щоб всі питання вирішувалися разом з Україною. Зараз дійсно багато питань вирішується без нас, і це є проблемою, зокрема, для того, щоб робити такі речі, які потім доводиться виправдовувати самому президенту перед нашими партнерами. Ну, я ще запитаю вас, пане Романе, так прямо, як ми сьогодні ставимо запитання нашим глядачам. Чи я розумію, що інформації офіційної підтвердженої немає, є тільки слова президента наразі і дані джерела журналіста закордонного, але чи вірите ви, що все ж таки держпереворот готувався тими ж ФСБшниками, там, можливо, кимось з колишніх МВСників у нас? Тобто, чи таке взагалі вірогідно наразі, наскільки ви цьому вірите, і що аж на 1 грудня, тобто, і навіщо ця історія могла бути, якщо вона дійсно готувалася? Ну, знаєте, я вірю тільки фактам. Якби я побачив ті факти, якби я побачив ті плівки, якби я побачив ту інформацію, ну, я людина військова, я працював в Службі безпеки України, і просто робити доводи з того, що хтось сказав, люди говорять багато, і, ну, я б не робив би таких доводів. Якби мені потрібно для того, щоб підтвердити, що дійсно це був держпереворот, а не просто якісь плівки, які були перехоплені, а за день перехоплюються мільйони різних переговорів, назвати, можна щось видірнути, назвати це переворотом, це можна. Але на даний момент я не бачу тих доказів або тієї інформації, яку б можна було назвати, що він дійсно готувався. І це, ще раз кажу, є проблемою, тому що, не дай Бог, в подальшому хтось дійсно його буде готувати, і про це потрібно буде сказати, що суспільство може не повірити і сприйняти це як знову якесь намагання перефокусувати увагу з більш серйозних речей. Дякуємо вам. Дякуємо, що долучились до нашого етеру. Роман Костенко, народний депутат від фракції «Голосу» і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, був з нами.